за днем, начиная с 18 мая 1944 года, вел свой дневник Рамазан Исмаилов. Он пишет о том, как ехали они в неизвестность, как умирали в эшелонах люди. Их просто заворачивали в ткань и оставляли по дороге. Мы даже не могли похоронить своих близьких. Одна із фраз, яка теж глибоко так вражає на одній з сторінок, це момент, коли вони ще їхали. Він пише: «У ці дні плакав весь народ». Так він відчував цю велику біль. Декілька тижнів, декілька місяців цієї важкої поїздки втратили багато своїх рідних, своїх земляків, і опинились вони в Костромській області, в Російській Федерації, де працювали на важких роботах. Але його перше враження, як він пише на одній з сторінок, коли вони зайшли в будинок, який їм дали, то відразу всі хати сусідні позакривалися і почали всі кричати: «Людоїди приїхали, вони будуть їсти дітей, вони тут будуть знущатися над нами» і так далі. І він там така, і в нього картинка на одній з сторінок, що і ми, 6 людоїдів, зайшли в хату, зупинилися, тут мама почала плакати, молитися, але треба було якось жити далі.